Командні фігурки тварин, різнокольорові фрукти – усе зроблене зі звичайного паперу за технікою орігамі, що походить ще з Древнього Китаю. Перетворювати папір в мистецтво – хобі школярки Юлії. Це є модульне орігамі, це складання отаких фігурок з модулів. Спочатку це здається, ну як сказати, важко, але потім розумієш, що не дарма стараєшся. Спробувати і собі створити щось схоже запропонували вихованцям спеціалізованої школи для дітей зі зниженим слухом. Підопічні Юлії з головою занурюються в роботу, намагаються змайструвати з паперу синьо-жовті квіти. Можливо, хтось з цих дітей потім стане також, як я, виставлятися у краєзнавчому музеї, знайде себе в цьому. Сергій – один із перших впорався із завданнями. Каже, вже вирішив, подарує свій витвір дівчині. Я зробив спеціально для неї, але кому не скажу. Вихователь каже, вади зі слухом не заважають таким дітям творчо розвиватись. Їхній внутрішній світ особливий, творчі завдання допомагають відкривати нові здібності. У них є вади слуху, але взагалі вони дуже спізнають прекрасно, відчувають вони природу краще, наприклад. Вони можуть дуже гарно малювати, вони гарно танцюють. Це нічим не заважає, вони живуть спокійно в нашому дорослому житті. До того ж, орігамі має багато позитивних моментів. Це заняття схоже на фокус. Зі звичайного листка паперу за кілька хвилин можна не лише створити чудову фігурку, але й легко і швидко змайструвати цілий світ, в який можна грати. Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.